Чергова зіркова сварка набирає обертів. Цього разу в епіцентрі розбірок опинився Дрейк. Нагадаємо, минулого тижня репер неочікувано презентував збірку «If you are eating this, it's too late». В одному із 17 треків під назвою «6 p.m. in New York» містились наступні слова. «Це ти втомився? Ти поводишся як дитина. Почни вести себе згідно зі своїм віком, а не своєї дівчини». Здогадливі фани одразу зрозуміли, про кого мова. Неприємні рядки Дрейк адресував Тайзі, який зустрічається із 17-річною Кайлі Дженнер. Минулого року в одному з інтерв'ю Тайга назвав Дрейка фальшивкою, тож реакцію канадця можна зрозуміти – це помста. А от Тайга на лірику Дрейка відреагував менш дотепно і вирішив публічно вдатись до нецензурної лайки. А на додачу пригадав багатостраждальний конфлікт Дрейка із Крісом Брауном, запропонувавши вирішувати відносини краще з ним. Що ж, тепер відповідь за Дрейком. І як кажуть, яка ж сварка обійдеться без жінки? От і до розбірок Дрейка із Тайгою приєдналась прекрасна половина людства. Під час одного з інтерв'ю Амбер Роуз запитали, чи сподобався їй новий альбом Дрейка. На що знаменита скандалістка одразу перейшла до прихованої суті питання. Ви про роман Тайги із Кайлі Дженнер? Вона ж дитина. Їй треба до ліжка о 7:00. Як йому не соромно? У нього була чудова жінка і дитина, а він покинув їх заради 16-річної повії. Не стримувалась у висловах Амбер. А вже ж родина Кардашян-Дженнер не змогла пропустити подібну образу. І за честь молодшої сестри вступилась Хлоя Кардашян, написавши у своєму твіттері. «Я була стриптизеркою з 15 років», – зізналась колись Амбер Роуз. «Тож, будь ласка, не хвилюйся за мою сестру, у якої, на відміну від тебе, є нормальна кар'єра». Амбер не забарилась із відповіддю, та чомусь вирішила звернутись не до Кайлі чи Хлої, а до свого колишнього Кені Уеста. На своїй сторінці у соціальній мережі вона розмістила колаж, на якому зображений Вест і підпис. Вона звинувачує твою колишню у стриптизі, коли у твоєї дружини є секс-відео. Що ж, тепер уже чекатимемо реакції від Кені.